Ну що ж, друзі, давайте бурхливими оплесками запросимо сюди до нас наших прекрасних наречених Михайла та його прекрасну, чарівну, найкращу дружину Галю. Під оплески, друзі! Сьогодні неймовірно щасливий день в житті цих прекрасних молодих людей. Але давайте на хвилиночку повернемося в той прекрасний, чудовий час. 31 грудня запитав: Галя, ти вийдеш за мене? Ну і як ви всі, друзі, зрозуміли, наша наречена відповіла довгоочікуване так. І ваші бурхливі овації, друзі, нашим молодяткам. Ну що ж, ну а зараз ми просимо, друзі, під бурхливі аплодисменти сюди до наших наречених подати смачний, неймовірно вишуканий весільний торт наших наречених, друзі. Оплесками зустрічаємо! Зараз погодуйте один одного, будь ласка, мов ті голуб'ята, а ми потішимося з гостями за вас. Щасливі закохані. І скажемо, друзі, нашим молодяткам гірко! Щасливі закохані. Пробіжіться туди-назад, нехай ваше життя буде неймовірним, тому що гості люблять вас, цілують і поважають. На такій веселій, романтичній ноті хочемо запросити всіх гостей, шановних батьків і наших наречених до другого святкового столу, друзі! Щасливі закохані!